Навчальний рік позаду, діти пішли на канікули, а от викладачі влітку без діла не сидять. У Кропивницькому педагоги організували відпочинок для учнів у шкільних таборах. Працювали вони впродовж червня, і діти могли відвідувати різноманітні гуртки, де вчилися новим ремеслам і розважались. Враженнями від шкільного дозвілля дітлахи поділились з нашими журналістами. 9 ранку. У шкільному таборі ліцею «Муніципальний колегіум» у Кропивницькому за розкладом заняття з декоративно-ужиткового мистецтва. З клаптиків паперу малеча виготовляє обереги у вигляді лелек. Клаптик паперу складаємо навпіл, прикладаємо шаблон, обводимо олівцем шаблон, беремо ножиці, ножицями вирізаємо розмітку. Ось таким чином ми складаємо пташечку, і у нас лелечка. Щоб створити паперового птаха, 9-річній Ані знадобилося 10 хвилин. Свою саморобку прикрасила кольоровими олівцями. Вона символізує мир. Ми відправимо її на фронт, і вона буде захищати наших захисників. Тим часом у гуртку образотворчого мистецтва разом із викладачкою дітлахи вчаться живопису. За годину мають намалювати ламу в анімалістичному стилі. Для художніх етюдів діти використовують гуашеві фарби. Допомагає їм викладачка. Пані Олена каже, передусім намагається розкрити в дітях творчі здібності. Фантазія, по-перше, уява, креативність. Ми тут придумуємо, підбираємо. Наприклад, ми взяли форму окуляр. Я їм показала зразочок, вони кожен підібрали свою форму. Це дуже креативно і чудово. А в цій класній кімнаті першачки влаштували музичний концерт. У караоке співають пісню про канікули. У репертуарі малечі більше десятка композицій, розповідає керівниця вокального гуртка. Разом з дітьми співають лише українські пісні, як сучасні, так і народні. Намагаємось співати патріотичні пісні, щоб діти залучити до любові до України, щоб вони були у нас сильні, мужні. І в піснях це відображається. Коли співаю, я відчуваю радість і силу. Табір у ліцеї відкрився 1 червня. В будні для школярів працювали 5 різних гуртків, де дітлахи малювали, співали, танцювали, власноруч виготовляли саморубки та пізнавали щось нове про рідний край. Табір – це у нас не тільки відпочинок дозвілля, також цьому році у нас складений такий план. Вчителі-предметники також викладають свої предмети, але це не звичайні предмети, а вони проходять у вигляді вікторини, квесту. Загалом шкільні табори цьогоріч відкрилися в 35 закладах середньої освіти, повідомили в міському управлінні освіти. Відвідували їх більше 3000 учнів. Крім традиційних занять у гуртках, діти також ходили на виставки, музеї, бібліотеки та в кіно. Освітяни підкреслюють, табори в школах розгорнули, бо змістовне дозвілля спонукає малечу розвивати свій кругозір. Діти так втомилися від всіх онлайн занять, від всіх цих заочних занять, що вони дуже були раді, коли це дозвілля було організовано. Вони ходять, спілкуються, ходять дуже багату кількість екскурсій, музеї наші, картинні галереї, всі філіали шкільних бібліотек. Все це задіяно. У шкільному таборі діти проводили по 3 години на день. За місяць малеча набралася неповторних емоцій та з користю провела час перед новим навчальним роком. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».